Подвійний захист. Житель Білгорода Дністровського прикріпив муляжі гранати з лентою до стовпів. Про підозрілі предмети, схожі на бойові гранати, до поліції повідомив місцевий мешканець. З'ясувалося, що боєприпаси не вибухонебезпечні, а були лише обманкою для злодіїв. Їх встановив місцевий фермер, аби вберегти від крадіїв камери відеоспостереження, які чоловік розвісив на стовпах навпроти свого будинку. За його словами, придбав муляжі на місцевому ринку. Поліцейські розпочали перевірку за фактом встановлення несправжніх гранат на електроопорах. Правоохоронці встановлюють обставини події та вирішують питання про обрання запобіжного заходу.